Привіт, друзі! З вами канал Кардинал Тетра. Сьогодні я покажу вам, хто ще живе на нашій розводні. Це креветка макробрахіум Розенберга. Поговоримо стосовно назви мого відео. Насправді, я не є крутим фахівцем цього, навіть взагалі не є ніяким фахівцем. Ці креветоси не були навіть куплені мною. Вони випадково попали до нашої розводні. Бо в знайомих домінантні самці почали ганяти та вбивати більш менших і слабких особин. І мені віддали їх для утримання, бо ми мали на розводні просто-напросто такі пусті акваріуми, куди я могла їх посадити і просто там допомогти. Було цікаво мені. Ну, ви все знаєте, що ми акваріумісти такі люди, які цікавляться всім, що є живе. От, і насправді, як по мені, самці дуже гарні, і спостерігати за цими нічними хижаками – це неабияке задоволення, тому я з радістю погодилася на це. І коли з'являється щось нове, не знаю, як ви, я думаю, ви так само, або багато хто з вас так само починає читати, цікавитись, а також успішне утримання – це теж додає досвід, знання, ну, це цікаво. Тож, розповім вам трохи про це. І так, макробрахіум, велика рука, то перевод має. Всі макробрахіум мають тропічне і субтропічне розповсюдження. Потребують прісної та морської води для завершення свого життєвого циклу. Яйця змиваються вниз по течії в морі. Потім молоді особини повзуть на стоками вгору по течії, даби розмножуватися і повторювати цикл. Самки досягають 25 см, самці 32 см. А з урахуванням хеліпедів клішні до 60 см. Так, домінантні самці мають сині забарвлення хеліпедів клішній. І я в описі обов'язково залишу статтю для більш детального розбору, кому цікаво, тобто подивитися. Свого часу стався цілий прорив, коли дізналися, що лічинка потребує солонуватої води. Далі зробили систему комерційного вирощування. На сьогодні найбільший відсоток світової торгівлі належить Азії. Постлічинка потребує солонувату воду та суміші жовтка з живими науплісами артемії. Найбільш ефективною є УЗВ або проточна система. Великою проблемою є агресивність самців, які не тільки деруться поміж собою, але і їдять один одного. Це посадка 20 особин на квадратний метр. Для порівняння з білоногими креветками, там 150 особин на квадратний метр. Так, кастова система приводить к різним врожаям за один і той же час. Він різного розміру. Кастова система – то є такою річчю, що оці самці домінантні з синіми клішнями, вони мають найбільший розмір, тобто і найбільшу вагу. Якщо цих самців не посортувати і не прибрати, то інші самці, на жаль, не досягають того розміру. Вони мають такі більш жовті клешні і значно менший розмір. Тож, сортування є також обов'язковим, що теж, ну, призводить до додаткових витрат. Ціна на сьогоднішній день, ні, не на сьогоднішній, ціна на світовому ринку в 2019 році трохи перевищувала 15 баксів. Тож тепер мій власний досвід і мої думки стосовно цього. Стосовно утримання. Дуже теплолюбливі. При 22 градусах гинуть. Тобто в мене було, що температура впала неочікувано, і декілька креветосів просто загинуло. Тож помилки вам ніхто не пробачить. Нестійкі до нитратів, підміни регулярні. І також я помітила, що без самок дійсно стають в зграї самці менш агресивними.
Що можу вам сказати стосовно відношення до цих креветок як до бізнесу, стосовно назви ще раз мого відео, то я вважаю це ризикованим. І якщо і займатися цією справою, то треба мати якусь перевагу. Тобто або ви маєте дешеве електричество, там тепло, або ви маєте, я не знаю, там дешевий безкоштовний корм. Тобто там шукайте самі там термальні істочники, або там сільське господарство, яке вам дасть дешеві корма. Без цього, ну, то дуже велике насправді тоді, ну, вкладень багато, а чи вдасться їх повернути, то, ну, це вже питання. Так, наприкінці хочу сказати, що цікаво, в аквасі їх цікаво тримати, дуже цікаво. Вони гарні, вони мають цікаву поведінку, навіть це, як вони їдять. На відео вони їдять копінс, дала їм для того, щоб зняти просто. От, так намагалася годувати їм більш такими, більш дешевими кормами, бо було цікаво, як вони будуть на них рости. Тобто їм давалася манка, давалася, і, звісно, вибраковка. Тобто це, чому я погодилася, ще одна з причин їх збирати, бо я маю вибраковку і, тобто, маю безкоштовну для них їду. От. І з цією задачею вони справляються просто на відмінно. Тож, друзі, на тому дякую вам, що були з нами. З вами канал Кардинал Тетра. І далі ще більше цікавого. Па-па!